Знаєте, ми зараз так в робочому режимі ще підключаємося, мікрофони, все інше. Адже і сам фестиваль, який має назву «Рок-н-Бух», також на таких етапах підготовки. І якщо відверто, організаторів, які беруть безпосередню участь у підготовці, а не просто там формально запросили, подзвонили якимось гуртам, дуже важко запросити в ті дні, коли відбувається вже фестиваль, тому що потрібно тримати руку на пульсі. І сьогодні один із співорганізаторів «Рок-н-Бугу» і, напевно, що один із співзасновників даного фестивалю у нашому місті, Андрій Зоїн, завітав до нашої студії. Доброго ранку, Андрію. Доброго ранку. І, знаєш, найважливіше питання, чи все готово, чи вже можуть хмельничани так видихнути і сказати, що завтра можемо приходити на пляж, все буде там готово? Звичайно, там вже буде все готово. Єдине, що ми чекаємо від погоди, що вона також приготується і буде супер-супер. Сонячно. Цього року зробили такі винятки, що не одна сцена буде, як минулому році, адже ми пам'ятаємо, що була лише одна сцена, на якій був також розписаний такий щільний лайн-ап. І навіть таке було бажання, коли після Тартака і після Мотороли більшість людей хотіли довше і довше продовжувати відпочивати. Цього року зробили дві сцени і по часу також зробили певні винятки, я знаю, для слухачів і усіх, хто приїде на фестиваль. Які ці дві сцени будуть і чим вони між собою будуть різнитися? Ну, дві сцени, якщо ти знаєш, ти людина, яка їздить на фестивалі, що виняток, скоріше, це одна сцена, а коли їх дві, три, чотири, то це нормальна фестивальна річ. Тому, так, да, ми прагнемо, щоб фестиваль ріс був великий. І от цього року буде дві сцени, можливо, наступного буде три. Поки що буде одна головна, дуже велика, із відомими гуртами. А друга, ми все ж таки розуміємо, що якщо прийде дуже багато людей, то хтось може, наприклад, не хотіти слухати всі гурти на головній, захоче там піти на фудкорт, щось поїсти, то там буде біля фудкортів мала сцена. Вона буде така змішана, експериментальна. Там будуть і акустичні виступи, і електронні, і Сеня Присяжний, наприклад, там зіграє свою електронну... Ні, він буде свої мікси грати. Ага. Тобто Моторола в танцювальній обробці. Не знаю, що він інколи акустично програмує. Інколи акустично, так. Але так як ці дві сцени будуть одночасно грати, то ми переживаємо, що акустично, можливо, в день не буде чути, тому ми її принесли на вечір. Коли вже головна закінчиться, то тут будуть акустичні виступи. Тобто шум роботи в місті згасне, і вже всі прийдуть тоді після роботи, вже можна і пошуміти тут на сценах. Є багато скептиків, і ти особисто, як так, неформальний блогер, він інтернеті, да? Читаєш, напевно, що це. Чому такі гурти запросили, чому не інші, давайте більше Хмельницькі. Ну, тобто, скептики дуже багато. І інколи, знаєш, як я заходжу особисто, я думаю собі, люди, для вас відбувається прекрасне дійство, яке в багатьох містах інших, і навіть таких фестивалів немає. І, можливо, таке коротке пояснення, чому от саме такий був лайнап вибраний, і чому саме такі гурти цього року були запрошені до Хмельницького? Ну, тут коротко не відповідно, важко відповісти, тому що перед тим, як вибрати будь-який гурт, ми робимо дуже велику роботу, відслідковуючи, де гурт грає, скільки людей збирає, яка його популярність на даний момент. І тому цього року я рахую, що Хмельницький має один з кращих фестивалів, тому що безкоштовно на сьогодні подивитись, наприклад, ВВ, Антитіла, Детач, Гіпнотюнс. Немає де. Тому тут треба радіти. Наприклад, навіть на Республіки ми не можемо привезти, наприклад, ВВ, тому що це дуже на сьогоднішній день затратно. Одна з кращих груп, вона дорога, вона така затратна, а тут, пожалуйста, на безкоштовній сцені, тобто буде грати ВВ. Тому... І ще й не коротку програму. Ще й, там. Да, да, велику програму, вона буде десь грати там півтори години, наприклад. Я сам прийду, буду дивитися. Повний концерт. А які, можливо, нові гурти відкриє Рок-н-Бух для хмельничан та гостей міста? Ну, для мене відкриття буде і було. Це англійський гурт, британський, який виявив бажання завітати до нас. А, до речі, як так сталося, що британський гурт приїде до нас у Хмельницький? Ви запросили, чи вони самі попросили? Ні, ну, якщо ти, ну, я, наприклад, займаюся дуже довго організацією фестивалів, концертів, то різні люди, які займаються також привозами гуртів і турами, вони знають про це і дзвонять інколи, кажуть, слухайте, ми от веземо, наприклад, там, в Україну на три виступи гурт з Британії. Якщо у вас є вільна дата, то ми можемо привезти до вас. І так співпало, що цей гурт, в якого є чотири міста в Україні концертів, в них було вільно два дня, якраз на ці два дня випав Рок-н-Бух, і ми з радістю їх запросили. Ну, спочатку ми їх переслухали, звичайно, бо інколи... Ну, різні стилі музики є. Може бути щось таке, що, в принципі, не дуже нам цікаво, але це потужний рок-гурт, який буде грати тут. Ну, новий гурт, наприклад, для хмельничан буде білоруський гурт «Акуте»,
хоча він вже грав один раз тут на День музики. Так. Але все ж таки, вони тоді були абсолютно нові, зібрали чоловік 200-300, тобто всі були в захваті, тому ми вирішили привезти їх знову. Новий гурт «Мотанка», дуже цікавий, український, стрімко набираючий зараз образи. Це з розряду, тобто, як на мене, дахабраха, так, які, про яких не знали, про яких не говорили, тільки дали трошечки анонсів, тільки як додали масла в кашу і всі засмакували, що це таке. Так, тільки чоловічі і дуже, так, вони, по-перше, вони в Германії довгий період жили, видно, там навчилися. У них і костюми, і образи, і музика, і дійство на сцені, тобто, я думаю, що це буде також відкриття для багатьох. Ну, а з Хмельницьких, адже от перша ціль була от рок-н-бугу, це відкривати молоді гурти, які також беруть попередню участь і подають свої заявки. Ви як організатори розглядаєте, хто з хмельницьких гуртів, чи минулорічний буде лайнап в основному, ну, чи молоді гурти також подавали активну заявку? Розвиток місцевої музики за рік він не відбудеться, тому що цей фестиваль має бути хоча б 3-4-5 років, щоб з'явились молоді гурти. Я тобі скажу, як людина, яка слідкує за музичними подіями в місті, що нових гуртів за минулий не з'явилися в місті. Ну, тому... це може банально бути, перемінялися учасники, там ну, якихось може, інших. Але ми слідкуємо, і я тобі скажу, що ну, повторювати знову ж таки минулорічний лайнап не має сенсу. Але з Хмельницького буде гуртів 5-6, я вважаю, що це дуже велика кількість. Ну, тобто для 260 тисяч населення 5 гуртів. Ну, або, це... скажімо так, з 30 гуртів, які будуть на фестивалі, 5-6 гуртів місцевих, це, в принципі, це також хороша статистика. Да, 20, скільки там, 15. Ще одне важливе запитання, яке вчора обговорювалося у Фейсбуці, знаєш, я вже так по Фейсбук запитаннях піду. І те, що ви обговорювали, в принципі, на прес-конференції в молодіжному парку, це алкоголь. Адже говорять про те, що це в першу чергу останні дзвоники, в першу чергу також до вас і прийдуть також ті самі школярі. І що вирішили взагалі з алкоголем? І взагалі в якому ракурсі розглядали дане запитання? Ну, це дуже, дуже складне і цікаве питання для мене. Ну, я знаю, що вчора після там статей негативних деяких, які вийшли в газеті. Ну, не негативних, це просто, але... це, знаєш, така загальна хвиля. Для мене це дуже дивна загальна хвиля. Так, мер заборонив вживати алкоголь, так. Але я людина, яка прогнозує і, скажімо так, теоретично може собі уявити, що там буде, то це буде тільки гірше. Тому що, в принципі, будь-яка людина, коли вона п'є пиво в барі, який заплатив місту і який відповідає за сертифікованість товару, він є там, у нього стул, стол. Якщо людина дуже п'яна, вона його виведе, то зараз просто всі підуть в магазин, куплять собі торби в сільпо і будуть приходити і пити, і буде дуже багато скла. Так було, як на Грінфесті, да, на якому заборонили вживання. Але коли ми відійшли 10 метрів від фестивалю, то вся поляна була в цих людях, які з магазину приходили і пили. З пакетом. Що гірше, ну, вирішувати людям, але на мій погляд, гірше це, коли ти йдеш, купуєш, приходиш і розпиваєш. Тобто, отак і буде. Ну, але ми, звичайно, будемо з цим боротися, буде поліція, яка буде цих людей виводити, але це перетвориться не на фестиваль, а на якусь боротьбу з тими, хто приходить з торбами пити. Тому завжди контрольована торговля набагато краще, тому що, в принципі, там не, ну, було заборонено ж продавати важкий алкоголь, та, там, горівку або 40 градусів. Тобто, тільки можна було пиво, наскільки я знаю, і там, ну, то, що виробляє сам. На загальній цій хвилі, я от, знаєш, особисто також роблю якісь висновки, але ти, як організатор фестивалів і людина, яка їздить по різних фестивалях, так, і не тільки на території України, змінилася фестивальна культура взагалі от нашого народу? Змінилася взагалі фестивальна культура Хмельницького за останні роки? Ну, змінилася, звичайно, в Україні побільшало фестивалів, зараз майже кожне місто, райцентр має свій власний, ну, або прагне. Тут в плані навіть відпочинку, от, і алкоголь, і все інше. От якось відпочиваємо по-іншому, розслабляємося на концертах. Ну, слухай, я тобі скажу, як людина, яка п'є пиво, я не їду на фестиваль пити пиво, я їду слухати музику. І якщо я там нахожусь 8 годин, і якщо я вип'ю один бокал хмельницького пива, в принципі, нічого з цього не стане. Мені 45 років, я можу собі... Розумієш, сьогодні мені так, хтось хоче заборонити пити пиво, завтра їсти м'ясо, да? Бо багато зараз веганів, які не їдять м'ясо. Тобто є закон України, який чітко це регулює. От і все. Тому я, в принципі, для мені це дивно. Я не знаю жодного фестивалю, на якому заборонено вживати алкоголь. Ну, от. А про аудиторію рок-н-бугу минулого року я бачила, що приходили великі родини з дітьми. І, в принципі, для музичних фестивалів такого плану це досить дивно, адже завжди в основному молодь так долучається. Ну, а от до такого, до рок-н-бугу долучались різні, скажімо так, було багато віки, сімей з дітьми, так, навіть. Цього року як очікується? Цього року ми плануємо, що буде їх ще більше, тому що ми спеціально, ну, такі гурти, наприклад, як ВВ,
Це ж, в принципі, гурт людей, яким 40+. Ну, от я ріс з ВВ. Да? Тому, звичайно, в мене є дитина, і, звичайно, ми всією сім'єю підемо їх слухати, цих ВВ. Плюс 3 дні, да? Плюс це молодіжний парк, центр міста біля пляжу. Я думаю, що буде багато людей з сім'ями, дорослих. Тому ми хотіли розширити цільову аудиторію, щоб це не була виключно молодь. Виключно молодіжна. А щоб це була, ну, щоб кожна людина, яка живе в місті, могла собі знайти якийсь гурт і прийти. Тому от такий веєр музичних смаків і гуртів. Є і молодіжні важкі гурти, є і ВВ, наприклад. І да? По часу трошечки довше дозволили цього року пошуміти, так? Да, дозволили довше, на годину, але ми розуміємо, тобто там будуть... Ми все одно на півгодини раніше закінчимо, просто взяли більше, щоб люфт для того, щоб розуміти. Да, да, да. Ну і давай поговоримо, з якої години варто вже приходити в молодіжний парк? Ну, дивіться, звичайно, я хочу сказати, що з 3-ї, тому що в 3 години починає грати мала сцена, за яку ми відповідаємо. Я це і Сергій завтра. Присяжний, так. Але велика буде з 5-ї. Тобто люди можуть, в принципі, вже майже закінчувати свою роботу. Ми розуміємо, що ще дехто працює завтра, ну, в принципі, п'ятниця скорочений день, тому можна вже і на 3-ї ходити. А хтось відгули вже взяв назад. Да, головна сцена і всі відомі гурти з 5-ї години. Але вже ми розуміємо, що це п'ятниця, хтось буде відпочивати, тому маленька сцена буде з 3-ї. Тобто вже з 3-ї можна висуватись на пляж і розпочинати святкувати рок-н-рол. Пікнік, музичний пікнік. Чудово. Нагадаю, що у нас сьогодні в студії був Андрій Зоєн, ну а завтра його ви можете побачити на одній із сцен під сценами. Він буде поусюди, тому що завтра стартує рок-н-бух у Хмельницькому.